Я не шарю. Я тобі зараз відірваний панець, бро. Я бачила тампон, запханий в пневмоторок з підмишку. У мене навіть фото. Презервативи? Ні, не в презервативи. Так можна. Становитиме приблизно 420 мільярдів. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зараз на зв'язку. Пане Михайло, вітаю. Бажаю всім здоров'я. Скажіть, скорочення соціальних видатків на 25-й рік пов'язано з дотаціями в пенсійний фонд, тобто у нас все не так гаразд з пенсійним фондом і з накопиченими там коштами. Поясніть логіку, чому саме так? В колір. Зелений колір здоров'я, колір життя, колір природи в першу чергу. А тут він ще такий трішечки як моховий, ялиновий колір. Цікавий теж відцінок зеленого. Це теж не політики. Після короткої перерви ми вкотре повертаємося до наслідків обстрілу Сум. Соціальний проект «Брама». Ulița în confruntarea decatroniștilor. Есігор занадто сильна передача у центр, там Асіньон ніяк не міг встигнути на цей пас. Дивимося зараз за розіграшом Парижу з центру. Капу. Ви тільки гляньте на неї. Яка краса. Ідь. Ми релація, будемо не касаторіємо. Просто факт, що у фамілії, сам копій,